Це композиція «Щука» – перша скульптура, яка з'явилася на галявні «Байок» у Чорному острові. Автор роботи – Володимир Журбіцький. Основою композиції «Щука» став пісковий годинник, виготовлений з дерев'яних брусів. Є суд, який значить, в байці являє собою два козли, шкапу і осли. І з другої сторони козаки. Один з них найбільший являє байдужість. Тобто, наскільки мені вдалося передати цю байдужість, хай судять глядачі. Другий є зло. Третій являє собою подив тим речам, які діються, в тому числі такі, які діялися в байці, що наче щуку засудили і кинули в воду. Скульптура виготовлена з кількох міцних порід дерев. Зверху – захисне покриття. Вона витримає дощ, сонце, сніг, вітер і мороз, каже Володимир Журбіцький. Вибрані самі тверді породи, значить, вони не випадково. Це акація внизу, значить, далі йде оріх, і там, де йде різьба, там йде дика грушка. Ці породи не всихаються. Оздоблені натуральними просочками. Це ляне масло, добавленням каніфолі і айспірі. Це так званий коктейль, який значить, дуже довго тривало захищає дерево, якщо він глибоко проникає в деревину, він кристалізується, і дерево захищене на певний період від природних впливів. Ця скульптура присвячена одній з героїнь байки «Лебідь, щука та рак». Всього на цій галявині, а також на території місцевого краєзнавчого музею імені Глібова планують встановити 74 композиції. У нас закладена програма розвитку галузі культура, і, власне, в програмі прописане окремим пунктом будівництво і облаштування галявини «Байок». Ми долучаємо до цього проєкту як майстрів народної творчості, скульпторів, які є місцеві і вже знані. Програма розрахована на 3 роки. На цю композицію потрачено 36 тисяч коштів селищної ради, але якщо у нас будуть меценати і ті люди, які хочуть нам допомогти фінансово, ми раді їх будемо зустріти і допомогти реалізувати свої бажання. Леонід Глібов жив у Чорному острові майже 3 роки. Тут, каже зберігач фондів музею Олег Кухар, він викладав історію та географію у Дворянському училищі. І саме в цьому селищі написав півсотні байок. Тут відтворено стендовий варіант життя, життєвого та творчого шляху видатного поета-байкара Леоніда Івановича Глібова з копіями збережених документів, ряд його першодруків та рішення цензурного комітету, який на той час існував, про допущення чи недопущення до друку тих творів, які були написані саме в Чорному острові. У 1858 році Леонід Іванович Глібов покинув Чорний острів через байку «Щука», у якій критикував судочинство. Нині громадою Чорного острова вирішено створити галявину «Байок». Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.